Майже 500 ударів за добу завдали росіяни по Запоріжжю. Під ворожим вогнем були 12 населених пунктів. Ракети окупанти поцілили по самому обласному центру. Подробиць щодо цієї атаки наразі немає. І також ворог атакував з авіації два прифронтових села у Васильівському районі. Решту території обстрілювали з артилерії та безпілотниками. Найдокладніше, власне, про ситуацію на Запоріжжі поговоримо з Іваном Федоровим, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю я вас. Яка ситуація в області, як минула ніч? Бачимо, що за останні декілька днів ворог суттєво збільшив кількість обстрілів території Запорізької області. Позавчора це було більш ніж 550 обстрілів, вчора це було 450 обстрілів, чергові десятки зруйнованих будівель, тож бачимо активізацію саме ворожих обстрілів на Запорізькому напрямку. Також бачимо тенденцію, що через активізацію ворога у прифронтових населених пунктах наші мешканці – деякі наші мешканці погоджуються виїжджати з території, наближеної до бойових дій. І вчора чергово одну людину наші рятувальники, наші поліцейські евакуювали до більш безпечних місць знаходження, саме до міста Запоріжжя, де безпосередньо волонтери та державні органи забезпечили всім необхідним наших мешканців для проживання. Також ми бачимо тенденцію про те, що ворог руйнує будівлі. Завчора це 11 зруйнованих цивільних будинків на прифронтових територіях. Тож сьогодні, як і останні тижні, напружено на Запорізькій лінії фронту. Пане Іване, я в підводці сказав інформацію про те, що ворог поцілив ракетою по обласному центру. Попрошу вас, якщо можна, звісно, чи є якісь деталі, чи можете розказати? У передмісті обласного центру ворог вражає інфраструктурні об'єкти. Це вдруге за останні три дні. По одному і той самому об'єкту ворог намагається поцілити, вважаючи, що там є якесь життя. Але життя, на жаль, на цьому інфраструктурному об'єкті немає вже останні 2,5 роки, як ворог прийшов з війною на територію нашої країни. Запитаю вас, де на території області воєнна ситуація найгарячіша? Маю на увазі, на який, фронт проходить просто по території області, тож на яких ділянках найгарячіше, найнебезпечніше? 116 кілометрів лінія фронту на території Запорізької області. Найгарячіше, як і останні півроку, це Оріхівський напрямок, а саме Роботине. Найгарячіше це останні декілька тижнів безпосередньо в передмісті Гуляйполе. Але ми бачимо, що сьогодні вже ведеться активізація по всій лінії фронту. Ворог намагається атакувати позиції наших героїчних захисників абсолютно по всій лінії фронту. Тому найгарячіше, мабуть, в двох-трьох точках, але це точно не означає, що військові на інших ділянках більш спокійно себе відчувають. Якщо говорити про, так би мовити, невійськову частину вашої роботи, хоча зараз вона вся військова, але тим не менше, яка ситуація з електропостачанням в області, з водопостачанням? Дякуючи нашим енергетикам, сьогодні в Запоріжжі не планується відключень від електроенергії. Саме тому сьогодні ми також приберемо декілька обмежень, які ввели декілька тижнів тому через те, що були вкрай великі відключення. Я нагадаю, що ми вводили такі обмеження, як ліміт на споживання електроенергії тим споживачам адміністративних будівель, які використовують менш ніж 100 кВт. Також ми вимикали вуличне освітлення, яке допомагало нам заощадити більш ніж 1 МВт електрики. З сьогоднішнього дня вуличне освітлення буде вимкнено. З сьогоднішнього дня будуть зменшені обмеження ті, які ми давали на адміністративні будівлі. Але це не означає, що ми не маємо готуватися до енергозаощадження взимку. Тож сьогодні ведеться повномасштабна робота по великій кількості напрямків. По-перше, це з нашими донорами ми працюємо по влаштуванню когенераційних установок для того, щоб ми взимку були і з водою, і з електрикою, навіть у випадку, якщо електрики централізованої не буде. Сьогодні ми переводимо наші світлофорні об'єкти
об'єкти на інверторні акумулятори та сонячні батареї для того, щоб у випадку відключення якихось районів від світла на дорозі було безпечніше, тим паче в темне час доби. Сьогодні ми проводимо перемовини і влаштовуємо спеціалізовані програми як для ОСББ, так і приватного сектору для того, щоб було більш вигідно встановлювати додаткову генерацію сонячну або просто інверторні накопичення. Сьогодні адміністративні будівлі ми також переводимо на сонячну генерацію та когенерацію для того, щоб взимку медичні установи, освітні установи могли функціонувати, не дивлячись на ситуацію в електромережах. Тож велика робота проводиться. Тепер наша задача повністю провести перемовини з донорами, щоб встигнути реалізувати це до перших днів зими. Ви згадали про навчальні заклади, і от нещодавно, минулого тижня, директорка обласного департаменту освіти та науки Людмила Бухаріна повідомила, що до кінця року навчатися очно, а зараз це важливо, ми знаємо, що наші діти, починаючи з ковіду, ще пропустили, так, вони заочно, і це ставить просто під загрозу, освіту покоління, напевно. І от вона заявила, що до кінця року планується, що майже 45 тисяч дітей будуть навчатися очно, дай Бог, звісно, але хочу запитати, що робиться адміністрацією для виконання цього плану, і головне, яким чином буде гарантовано безпеку школярів, які плани є з цього приводу? Перш за все, ми навчаємося суто під землею. Тож освітній процес на території Запорізької області відбувається одразу в укриттях та в сховищах. Тож жодна школа не працює у звичайному режимі. Ми не маємо права ризикувати, тому що час підльоту ворожої ракети до Запоріжжя – це 40-50 секунд. Саме тому сьогодні спільно з донорами та завдяки Міністерству освіти та науки ми ремонтуємо і будуємо нові підземні школи. Ремонтуємо укриття в тих школах, яких вони є. Сьогодні одночасно ведуться роботи більш ніж десятки укриттів для того, щоб з 1 вересня наші діти змогли піти до відремонтованих укриттів на освітній процес. Сьогодні також ми одночасно будуємо 6 підземних шкіл. Найближчими тижнями розпочнемо 7-му підземну школу. І наша мета восени – закінчити повністю цей проєкт і ввести його в експлуатацію для того, щоб 7 тисяч дітей змогли щодня відвідувати повноцінно школи. Тож також купляємо автобуси. Закінчили тендер на придбання 25 шкільних автобусів завдяки субвенції Міністерства освіти. Для того, щоб з сусідніх шкіл підвозити дітей до тих шкіл, в яких будуть укриття та бомбосховища, щоб вони могли комфортно навчатися і безпечно навчатися, що є найголовніше. Пане Іване, я завжди вас про це запитую, але це дійсно жива і актуальна завжди тема. Яка ситуація гуманітарна передусім на тимчасово окупованих територіях області? Які відомості звідти надходять? Що взагалі там відбувається? У вас є інформація, напевно? Так, звичайно, ми володіємо інформацією. На жаль, вона не втішна через те, що наші мешканці на окупованих територіях живуть як у в'язниці, тож без жодних прав. Ми бачимо, що загострилася ситуація з комунальними послугами в тимчасовій окупації. Часто немає світла в таких містах, як Бердянськ, Мелітополь. Їх може не бути по півдоби, а навіть в деяких випадках сільських територіях цілу добу. Також бачимо жахливу ситуацію з постачанням води. Через те, що ворог зруйнував нашу Каховську ГЕС, то 70% територій тимчасової окупації залишаються без централізованого водопостачання. Ворог обіцяв, що підведе начебто скважини, свердловини, але нічого не зроблено, не існує свердловин, не існує резервного водозабезпечення. Також ми бачимо тенденцію про те, що ворог продовжує змушувати наших дітей вивчати його патріотизм. Сьогодні до всіх дітей поставлена задача прочитати якісь там книги про героїзм ворожої армії, тож вони масово намагаються наситити наших дітей пропагандою, неправдивою інформацією для того, щоб їх, можна сказати, перепрошивати під свою правдиву бачення правдивої історії, але це точно не відповідає дійсності. Абсолютно точно. Позбавити ідентичності. Про це говорив і омбудсмен. Позаминулого тижня він оприлюднив доклад другий. Пане Іване, я ще хотів запитати. І чому запитую? Тому що, по-перше, є інформація, а по-друге, ми з історії знаємо, що наш ворог так робив завжди і в Україні, зокрема. Була інформація, що
пропонують нашим громадянам, так, на території, тимчасово окупованих територіях, якісь сертифікати, якимось чином їх мотивують переїздити кудись туди, вглиб чи то з краю, на той край Росії, а замість них завозять когось іншого. Чи є така інформація, чи підтверджується? Я бачу зараз декілька тенденцій з нерухомістю в тимчасовій окупації. Mm. Тенденція перша – це коли ворог загрожує, погрожує нашим людям, що якщо вони не повернуться на тимчасово окуповану територію особисто, то їхнє майно, їхні квартири, приватні будинки заберуть і націоналізують. Mm. І, на жаль, ми масово бачимо цю тенденцію, коли десятки тисяч будівель і споруд сьогодні націоналізуються, і ворог їх забирає. Така тенденція, вона є вкрай жахлива, тому що наших мешканців ворог ставить перед вибором. Або ввертатись в небезпеку тимчасову окупацію, або залишатися без того майна, яке вони заробляли собі всі свої 20, 30, 50 або 70 років. Дійсно, в це націоналізоване майно ворог завозить масово своїх недолюдей, які приїжджають в чужі квартири, чужі будинки, які вони не заробляли і не будували. Заходять там, святкують новосілля і таким чином займають все наше приватне майно. Тож, така тенденція є. Про те, що ворог дає сертифікати за переїзд з Бердянська, Енергодара чи Мелітополя, я не чув. Але правдивою інформацією є та, що коли ворог забирав наших людей примусово з Херсонщини, деокупованої, то так, дійсно, вони не давали сертифікати на те, щоб наші мешканці могли придбати якісь там квартири. Але про жодний успішний досвід такої реалізації я не чув, хоча спілкуюсь багато з ким. Пане Іване, на жаль, час наш вичерпано, і я вам дуже дякую за ваш час, за ваші коментарі, за цю розмову, звісно, за вашу роботу. Це Іван Федоров, якщо хтось ще не знає, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Я вам дуже дякую і зичу за можливості гарного вам дня. Дякую. На все добре. Рідні загиблих у російсько-українській війні вимагають від Ярмолинецької селищної влади облаштувати алею слави героїв.